Тарпан Спрингс, ну, завод натуральних мочанок із водорослей. Ну, такі ціни тут по 16 доларів мочанка. Десь по 10. 5, 9, 13. Ну, вони прикольні на ощупь. Взагалі не отриваються. Грачі прилетіли або що там, непонятно. Птички якісь непонятні. Да, греческі флаги тут. Населення греческе було. Ну, так і осталось багато греків. Маяк магазин. Вау! Багато помпин! That's at your side, besides mine. Moving on over. Moving on over.